У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. 5 спеціальних палат боксів на випадок коронавірусу обладнали у обласній клінічній інфекційній лікарні. Про це сьогодні нам розповіла заступниця головного лікаря Любов Андрусишин. Як виглядають такі палати, бачила Каріна Борисевич. Ось так виглядає палата бокс, де перебуватимуть хворі на коронавірус. Тут є два ліжкомісця, а також санвузол. Лікуватимуть інфікованих медпрацівники в спеціальному одязі. Перевдягатимуться вони в ось такому приміщенні. Заступниця головного лікаря обласної клінічної інфекційної лікарні Любов Андрусишин розповідає, що у кожній палаті є необхідні медикаменти, аби надати першу допомогу, спеціальне обладнання. У кожній установі і в нас розроблений алгоритм поступлення таких хворих. Звичайно, лікар найперше оцінює ступінь важкості хворого. Якщо це важкий випадок, хворий госпіталізується в відділенні інтенсивної терапії і реанімації. Відразу ж вимірюються всі життєві показники – температура, пульс, сатурація обов'язково. Якщо сатурація низька, нижче як 90, такі хворі потребують кисневого забезпечення. І тому, звичайно, гіпертермічний синдром – це також є загрозливий. Пневмонія, якщо є, вона потребує антибактеріальної терапії. І в основному кисень, хворий має мати кисневе забезпечення. Ми вже маємо досвід за минулі роки. За словами Любові Андрусишин, на випадок епідемії у лікарні все ж бракуватиме палат боксів. Адже в таких палатах також перебувають і хворі на інші інфекційні захворювання. Якщо це будуть масові випадки, звичайно, область, як країна в цілому, до цього не готова. Хоча також треба не перебільшувати цю проблему в тому плані, бо коронавірус відомий нам, клініцистам, ще з 2002 року. І він постійно циркулює, можливо, зараз там дещо змінене, він може бути мутований, він може погано відповідати на лікування, давати ранні ускладнення, чого ми найбільше боїмося, ці пневмонії вірусно-бактеріальні. І, звичайно, досвід наших лікарів є, ми пережили вже не одну епідемію. Нагадаю, 31 січня відбулася прес-конференція щодо ситуації розповсюдження коронавірусної інфекції. На ній голова представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні доктор Ярно Хабіхт розповів про запровадження надзвичайного стану. За його словами, Україна має досить міцну систему захисту від вірусу, однак ризики інфікування є. Ми, ВООЗ, взаємодіємо з нашими партнерами в розробці вакцин, діагностичних заходів. Якщо маємо підозрілий або підтверджений випадок, мусимо повідомити про нього протягом 24 годин. Це стосується лікарів, які працюють із пацієнтами. ВООЗ не рекомендує обмежувати подорожі і торгівлю. Каріна Борисевич, Роман Кочуржук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 17 навчальних закладів на Прикарпатті закриті на карантин через грип. Про це сьогодні нам повідомила начальниця відділу загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Лілія Сачовська. Найбільше шкіл на карантині у Калузькому районі – 8, у Городенківському – 7, у Ямницькій та Тлумацькій ОТГ. Припинили навчання у двох школах. За словами Лілії Сачовського, минулого тижня на карантині були 23 навчальні заклади. Власні керівники, директори вивчають ситуацію і при потребі, якщо є вже загроза, більше відсоток хворих подають свої районні чи міські санстанції, і тоді ті приймають рішення і надають рекомендації школи закривати чи не закриватись. При 30% хворих закриваються школи на карантин. В основному, правда, от Калуш, наприклад, зробили це значно швидше, було 23,4%, вони вже закрили. 19-річна дівчина загинула під поїздом з сполученням Чернівці-Київ поблизу села Угринова. Сталося це 1 лютого близько пів на першу ночі на залізничному переїзді. Загибла жителька села Заболотів Любашівського району Волинської області. Деталі інциденту нам розповіла речниця Нацполіції Івано-Франківщини Христина Максимчак. Налягла на залізничне полотно, по якому рухався поїзд, здійснив наїзд на дівчину, внаслідок чого Таня загинула на місці події. Під час огляду місця події виявлено записник дівчини, у якому йшлося про намір здійснити самогубство. Попередньо встановлено, що на тілі інших ушкоджень, окрім тих, що дівчина зазнала внаслідок ДТП, немає. Проводиться експертиза, наразі триває досудове розслідування і розпочато кримінальне провадження. Жителі села Стриганців Тисинницького району продовжують блокувати дорогу до місцевого кар'єру. До них долучилися жителі сусідніх сіл Побережжя і Довгого. Люди протестують проти будівництва вапняного комплексу, зокрема, пече для випалення вапняку на їхній території. Про це нам розповіла жителька Стриганців Мар'яна Комаровська. Ходимо,
Ми не розходимося, ми чекаємо на владу. Влада нас до нас не їде. І ми продовжуємо чекати, бо казали, що директор кар'єру мав би вже з'явити сьогодні. І якісь нам пред'явити документи. До нас поки що ніхто не їде. Людей є багато, бо то ми чергуємо почергово, у нас по запису. А так ми чергуємо цілодобово. Блокування дороги підтвердив і сільський голова Стриганців Андрій Максимів. Він розповів, що керівництво кар'єру обіцяє зустрітися із жителями Стриганців 16 лютого. Я нагадаю, що 27 січня 70 жителів села Стриганців Тисмінецького району заблокували 5 автомобілів в бетономішалок, що їхали із місцевого кар'єру. Учасники акції протесту розповідали, що причиною блокування вантажівок є небажання людей, аби у селі випалювали вапняк. Франківський волейбольний клуб «Будівельник» обіграв Снятинське Покуття у третьому турі чемпіонату області серед ветеранів 40+. Команди зіграли вчора у спортивному комплексі «Муніципальний центр дозвілля» у Івано-Франківську. Який рахунок поєдинку, знає Каріна Борисевич. Франківський будівельник з перших хвилин поєдинку не давав шансу своєму супернику. Вже у другій партії напруга між командами зросла. Проте господарі майданчику за підсумками трьох партій перемогли Снятинське Покуття. Капітан волейбольного клубу «Будівельник» Валерій Скоромохов розповідає, завдяки чому обіграли суперників. В кожній грі бувають труднощі команди, тобто або неправильне розташування команди вибране, і, наприклад, воно коригується в процесі гри. Ми робили якісь такі речі, і якби це давало певні результати і успіх. Ну, тобто ми весь час ніби старалися йти кілька очок впереді команди. Це нам вдавалося. Це був наш головний такий якби план на цю гру. І так воно завершилося. Капітан Снятинського Покуття Віталій Андрусяк каже, що не задоволений результатом матчу. Тому зі своєю командою докладе максимум зусиль, би перемогти у наступних поєдинках та увійти до фіналу. Гра була змістована, була напружена, особливо третя партія, бо тому що дана гра вирішує десь розташування команд уже у фінальній четвірці. І вона була принципова як для будівельника, так і для нас. От. Але, бачите, скоріше всього, що переміг досвід, бо в команді суперника є знані майстри волейболу, які грали на високих рівнях за юних часів, а зараз вони захищають честь будівельника як ветеранська команда. Ну, десь є ще таке поняття, як спортивний фарт. Це суперечка десь між нами і командою рожньою з Косівщини. До фінальної четвірки вже входять волейбольні клуби «Коломийщина» та «Зелені дракони» з Бурштина. Франківському будівельнику, аби потрапити до списку фіналістів, ще доведеться зіграти із делятинськими волейболістами клубом «Горіш». Поєдинок наша команда проведе на виїзді наступної неділі 9 лютого. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині. Залишайтеся на Суспільному.